Я вітаю всіх глядачів та шанувальників каналу. У другій частині трилогії присвячена українській тематиці в Таро. І друга частина у нас буде присвячена колоді Таро під назвою Таро природи авторки Альони Райда. Нагадаю, що головна ідея відображення енергії молодших арканів в... полягає в образах самої природи В зображеннях карт від Туза до десятки не намальована жодної людини, лише дерева, квіти, тварини, кристали і так далі. А звісна річ, що фігурне аркани, король та королева буде представлена постаттю людей, пажів ми у цій колоді не маємо. Маємо так званих помічників, які є символами, елементалами цієї же стихії, той чи інший. Також колода має додатково а, нульовий аркан, такий метафоричний, як дух самої природи. А нагадаю, також що ця колода має так, такий самий зворотний бік, а, так звану рубашку, як і у підколоді українського таро, яку ми бачили у першій частині трилогії, тому їх можна поєднати і. Використовувати як звичайну, звичну нам цілосну колоду таро. І так, традиційно розпочнемо со з, з стихії вогню чи масті жезлів. Стихія вогонь, стихія нашого натхнення, пристрасті, дієвісті, соціалізації, ентузіазму і влади. І розпочинає Звичайна туз, який має на зображенні, власне сам вогонь, таку колосальну енергію, прояв цієї стихії. Двійка Жезлав ми бачимо нові горизонти, перспективи, два дерева, сонце місяць і землю поміж ними. І ми бачимо нашу планету, і а, така перспектива а, далекий рубіж планування, я би а, так висловилася. Надтройка е, стихії вогня а, має мету розвитку, розвитку і прагнення розш... до розширення. Четвірка стихії вогня – це безпека, нагорода за продіяну працю. Ми бачимо плодоносящі дерева, поля. А от п'ятірка явно нам показує конфлікт, якийсь руйнування, руйнування. Договорів руйнування партнерства, руйнування дружби тощо. Шістка вогня нам показує перемогу, піднесення над ситуацією. Якби мовити, метафорично нам каже піднятися, підійматися вище, прагнути досягнути сяйво сонячного світла, і ми бачимо таку таку жар птицю чудову. Сімка вогню нам показує. Лідерство такий могутній, старий дуб, лідує над молодшими деревами, це визнання авторитету, відстоювання власних інтересів і так далі. Вісімка вогню це швидкий розвиток, зріст, ну, Так, як швидко росте Бамбук. Так і швидко розвивається а, наша ситуація. Дев'ятка вогню це закріплення статусу і подолання перепони. Ми маємо а, з вами бачити, як коріння, коріння а, а, розвинуте, як воно цепляється за. А, Такі е, е, скали, які відвесні, да, і як воно прагне до життя. І десятка традиційна вогню це тяжкість обов'язків. Це таке, таке е, випробування е, власне, для нас. І е, наступна стихія у нас вода. Кубки традиційні, стихія води, це наші емоції, підсвідомість, чутевість, інтуїція. Усе, що вміщує в себе, у собі глибокі почуття і а, ця стихія. Двійка кубків це закоханість і довіра, якесь об'єднання двох особистостей. Трійка води дуже дуже гарна, така ніжна, така звуча ще на високих, на високих нотках, це прагнення до, іде, до ідеалу. Це, таке, це, це така планка висока, а, до якої ще треба дотягнутися. Четвірка з ними. Дуже цікава у стихієві води. Ми бачимо якусь перелівання води, якесь перелівання. Але звернути увагу, є такі кошики, такі, такі листочки, які приймають і віддають, а є такі, які тільки віддають, а є такі, які тільки приймають, наприклад, ця квітка. І це привід для роздуму у конкретному розкладі, у конкретній ситуації. П'ятірка кубків це втрата ілюзій, і ми бачимо, як рослинка страждає від зливи від стихії, від, від такої непогоди. Шістка кубків чи шістка води нам нагадую про дитячу якусь безпосередність, радість, як це два, два каченя граються, це радість життя, це зцілення. Після тієї зливи, що ми потрапили, у яку ми метафорично потрапили у п'ятірки. Сімка води ми бачимо проблему вибору, спокусу, що нам вибрати. Вісімка. Води такий горделивий олень, який обрав свій шлях і прямує шляхом до кращого життя. Це його самостійне рішення. Він від повних цих кубків відійшов, тому що для, не, для нього це вже була якась. Мертва, мертва вода а, з такими скелетами, з такими колючками, вона вже не, не а, могла її зрадіти. Дев'ятка кубків, ми бачимо таке виноградне гроно, це і достаток, і задоволення, і реалізовані мрії така повна чаша. А на десятці стихії води ми бачимо перлину, яка вінчає всі-всі раковини, наповнені якимись джерела, які дають і отримують цілющу вологу. І... Відокремлюючи від четвірки, у десятці усі раковини і отримують, і віддають. І це таке, таке колективне радіння. Так такі життєві цінності, які розділяються багатьма багатьма в суспільстві. Наприклад, це душевна така душевне єднання. Ота та така, така у нас масть емоційна кубків. Наступна у нас стихія повітря, чи масть мечі, і це яка відповідає за інтелект, комунікацію, активність спілкування, а також конфліктність. І туз це про чисту правду, як завжди, про якусь ідею. Яка зрадилася. Двійка дуже цікава, два єдинорога скрестили свої е, роги. Це про конфлікт інтересів насамперед. У трійці повітря ми бачимо розу, яка в яку потрапили три е, шипи і зруйнували цей е, квітнучий бутон. Це на недосяжний якийсь ідеал, це болючі втрати, безумовно. Четвірка повітря ми бачимо снігову пустелю. Це про внутрішнє якесь завмирання, про паузу. П'ятірка повітря у нас про досягнена мети дуже дорогою ціною або про поразку. І це така зверина, зверяча лапа, яка кровавий слід залишає по собі. Шістка повітря ми бачимо рибу з такими шипами, дуже велику рибу. І це про пройдені випробування, про перехід. До більш спокійної течії. Сімка повітря це якось, нагадує нам, захист досконалості, захист відстоювання своїх меж, якусь обраність, не такий як усі. Да? А, так. І вісімка повітря ми бачимо а, звіра, який а, загнаний в якийсь кут цими а, гострими колючками. Це, перебир... Це така алюзія на перебільшені наші страхи, на зневіру, яка часто а, може вселятися у наші серця і душі. Дуже інтересний. Привабливий образ дев'ятки повітря. Ми бачимо метелика, який майже не, ледве не потрапив у павучі лапи, гострі кіхті ранили крильця та метелика, і шматочки відірвалися від нього. Це буду йому нагадувати назавжди про те той стрес, який він отримав, але це насамперед про пробудження від тяжкого сну від того, що він перебував у якоїсь бездіяльності, безвідповідальності, і тільки взявши життя у власні руки, зміг метелик наш вирватися із цих павучих лап. І десятка, десятка повітря нагадую нам, що незважаючи на те, що ти великий ведмідь, але багато маленьких бджол можуть закусати тебе до смерті. Це про знищення індивідуальності, про такий відчій, да? Що багато-багато маленьких можуть принести тобі нанести не а, шкоду якусь травму я б так казала. І а, наприкінці у нас а, стихія Землі. Наші пентаклі це про матерію, про добробут, про статки, про стабільність, про сімейні цінності. І тут нам показує скарби землі, кристали стабільність якісь так, так, такий, такий скарб неочікуваний. Двійка землі: це про гнучкість, про гнучкість, про баланс, про і те, і друге, про те, що просто, а, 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 можна сумістити, а, трійка землі у нас результат співправці, а, а, тому ми бачимо тут три сонячника, і це така колективна робота. А, точ, а, точніше, її плоди вже, вже сонячники вже. А, Зріли. Четвірка землі це матеріальні здобутки, вигода, стабільність у нас завжди. І п'ятірку, яку я бачила на власні очі о, нещодавно, коли. Не передбачувальні погодні, несприятливі погодні умови, не дали квітнути абрикосі і злива замочила всі ці квітнючі квітки, які не встигли опалити насикоми. Це непередбачувальні витрати, да, якась втрата. У нас по п'ятірки пентаклів завжди. А в а ось ми бачимо у шістки землі вже урожай, вже щедрість, вже результат, яка нам дає аплодюча земля. Сімка такі, така шепшина, на мій погляд, у колючках це метафора важких заробітків, важкої праці, перепонів яких ось в діяльності. А от на вісімки ми бачимо визнання, успіх, урожай, злагоду за працю, таке налиту-налите налиту, кол, колосся. Дев'ятка, квітнуча у нас це заслужений, заслужений такий перепочинок перед завершенням і ось завершення десятці У нас Такі квітнучий вінок, це зріст різних статків, і спадок, і фінансове процвітання, і яке зациклено у коло, а, що говорить о спадкоємництві. Ось такі були у нас номерні аркани. І ми зараз переглянемо з вами, з вами фіргурні аркани. Таро природи, яке є другою підколодою українського таро авторки Альони Райди. І ось фігурні аркани, які ми маємо у підколоді таро природи, українського таро Альони Райди. Це насамперед. Виразка елементів стихії, і у, у землі це таке золоте руно, золоте руно, із копита якого ми бачимо золоті золоти, золоти такі пентаклі. У стихії вогнища це дракон, у воді це водний змій, і у повітря це птиця Сірін чи алканост, на мій погляд, більше на сірін, схоже. І король та король, королева це у стихії землі це Володар та Володарка. У стихії вогня це у нас гетьман та така пристрасна яскрава жінка у стихії води, це такий Волг чи Мерлін нагадує нам, такий язичий трискель ми бачимо і така. Мов лісова мавка, то, то також загадкова і таємнича жінка дуже інтуїтивна. І на масті повітря ми бачимо королеву в образі такої амазонки, і у слов'янських богів у колоді ми будемо говорити про цю богиню, про цей архетип. І на королі ми вже у першому у першій частині українського ТОРО казали про архетип А казака-характерника. Я хочу ще з ще зупинитися на. Постаті Івана Сірка тутечки більш, більш детальніше. І у цей аркан, який показує природу, відображає відображає нібито у, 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 самому, у самої людини якась такий аналог чакральний. Природній тощо. От так, така метафорична картка, яка теж може використовуватися. І так, поговоримо, так як, як у нас українська тематика, ми поговоримо про короля про короля повітря Івана Сірка, образ якогось відображається аркан. це Іван Сірко, а особистість непересічна. Він народився у 1605 році, помер у 1680 Він ходив походами і на Османську імперію та на Крим. Багато разів обирався очільником у казаків. І як твердять перекази, не програв жодної битви. І <клес> легендарний кошовий атаман Запорозької Січі і усього війська Запорозького Незавого здобув перемогу майже у 65 п'ятьох боях. Про це свідчать історичні факти. Він є героєм багатьох українських пісень і казок. І кому невідома картина Іллі Репіна запорожці пишуть листа турецькому султанами, так ось він зобразив атамана Сірка у центрі своєї картини, і там, тому я Іван Серков був найзнаменітішим і наймогутнішим казаком характерником І це мало свій сенс, так як від народження. Його ім'я справжнє було Іван Половець. І від народження тривала така собі чудосія. Хлопчик з'явився на світ, начебто із з зубами, чим налякав присутніх. Малого страшилися і до певної міри люди мали рацію, бо змалку хлопчина виявляв незвичайні здібності. Так, у 12 років хлопчина саме у ніч на Івана купала, а образ Івана. Купала. Ми з вами подивимося у колоді слов'янських богів. Також дитинча зникла у ніч, і рідня, звісно, збилася з ніг, розшукувала малого, але до села підліток повернувся лише на четвертий день разом із вовченням. І відтоді Іванка і почав називати себе Сірко, що, по-нашому, вовк. Та те яскраве прізвисько і залишилося за ним і на січі, куди хлопець потяг приблизно 13-14 років. Де підлит так само і потрапив у науку до діда характерника? І не, не один рік під наглядом діда характерника Іван Сірко удосконалював особисте оволодіння різними бойовими звичаями українських казаків. Але хлопець, звичайно, вивчався не тільки рубатися та скакати верхи. Він а, розвинув у себе такі здібності, як зникання на очах, а, стаючи невидимим, володів а, а, викликам громовиці та бурі, а, також а, різні різні здібності за, а, за ними водилися. І тому ім'я кошового оповита Ореолом орел, непереможності. Його часто порівнюють із Чингасханом або Тамерланом. Ще з молоду він уславився смійливістю й розумом, коли під керівництвом Богдана Хмельницького брав участь у морських походах. І разом із тим факт, залишається фактом: кашовий атаман війська запорозького і незевого Іван Цірко здійснив близько 50-60 військових походів і не зазнав жодної поразки. Щодо магічних здібностей сірка можна пригадати легенди про те, як Ані куля, ані шабля, ні брали атамана характерника. Існує також оповідка про що після смерті запорожці 5 років праву руку брали з собою у походи і це їм забезпечувало перемоги. Однак, у 1680 році, повертаючись із чергового кримського походу, він дізнався а, дуже сумну новину: синів. Та дружину Софію Серчиху ганебним чином помордовано було. Від тієї звістки а, згорьований кошовий атаман занедужав. Та. Тому що а, душа любого а, казака, а, тим паче характерника, а душа народна то, то є е, жін, е, жіноча, е, жіночий принцип, жіноча. Е, Постать у житті а, казака ми а, у першій частині розповідали про душу народу і. А, Водія народові да, про жіночі і чоловічий принцип. І тому а, тава, а, такий сміливий отаман занедужав і навіть так сильно що назавжди виїхав із Січі, аби за 10 верст оселитися на улюбленій Пасіці у селі Грушівці. Там словетний січовик і зійшов зі світу. Теж ми зазнаємо з літопису, що коли український лицар помирав, він просив усім переповісти скарбів із собою в могилу я не забираю. Хавайте мене скромно, А той, хто е, потревожить мене після смерті, і дня не проживе, найбільше може з рік. А водою в запорожці переправили тіла шанованого ватажка на чортомлицьку січ Нікопольського району Дніпропетровської області, села Капулівка. Наступного дня ранка мовчки викопали могилу на казацькому цвинтарі, а що на високому березі Дніпра, в полі за старою січчю і з військовими почастями поховали усім військом низовим Запорізьким. Так як і було наказано у заповіті, покійному відрубали і засушили правицю, що швидко муміфікувалися майже на очах. У народі 5 років поголоска ходила. Буцімто запорожці не ховали провицю Івана Сірка, а повсякчас брали її з собою в походи. У критичні хвилини, коли вирішувалася, вирішувалася доля битви, руку кошового отамана виставляли перед собою, що гарантовано вирішувала бій на користь запорожців». Одну із а, е приповідок вони часто повторювали: не той казак, що поборов, а той, що вивернувся. І так тривало майже 20 років, коли е піснею весни 1709 року Москаль зруйнував Чортомлицьку Січ, Стару Січ, так звану. І побратими поховали правицю українського лицаря. І. Е

Теперішній час, а 2 серпня, на могилі Івана Сірка, що поблизу села Капулівка на Дніпропетровщині, традиційно вшановують пам'ять кашового атамана, війська Запорожкова. у 2020 році виповнилося 340 років з Дня його смерті. І своє життя полковник Іван Сірко присвятив тому, що врятував з того світу рідний край, бо стільки підступних, дворушних та хитрих ворогів кружляла довкіла України, яка на той час спливала кров'ю. На жаль, друзі, історія має тенденцію повторюватися. І зараз моя батьківщина, улюблена ненечка козаків-характерників, знову спливає кров'ю, зазнає жахливого нападу ворогів. Та нехай прислів'я е, заповіти, які стали за нашими заповітами, наших пращуров, дама, наших е, архетипічних е, предків, повстануть і е, допомагають нам дати належний супротив цієї навали. Бо як колись прадити говорили, де казак там і слава, де є бої, там є герої. Казак у дорозі, а надія в Бозі. Що буде, то буде, а казак панщини робити не буде. Коли навколо вороги, то не життя честь бережи. І я вам всі, друзі, всім від щирого серця бажаю берегти себе, своє життя, честь а свої, свою та своїх ріднесеньких. А ми з вами зустріч... зустрінемося у третій частині в огляді колоди слов'янських богів. До зустрічі!